тільки що їхали, нас на підйомі Виворка обігнала. Хто не знає, що таке Виворка, то на рекламному слензі рекламних агентів Виворка то Вівару. І з ними поїхали нові копи. Маговні і так. Маговні і Токлбері. О, вони вже там далеко. А Виворка теж, як вам кажу, не здається. Ну, ми будемо тримати вас в курсі подій, друзі.